Тролейбус «Права людини, права дитини» у Тернополі курсує з червня місяця. Наразі не всі пасажири досі помітили його інформаційність. Проте уважніші запевняють, питання прав захисту дітей актуальні у наш час. Тому ідею із створенням такого проєкту підтримують. Права не заважає нікому знати. То дуже добре, якщо хто знає. Я так рахую. Але до цього не бачили цієї інформації? Ні, я вроді замічував, але так напереді не писав. Права людини, права дитини. Насильства в сім'ї не має бути. А ви звертали увагу? Знали, що їдете в такому тролейбусі? Ні. Вони приносять скорость. Я замітила це ще десь перед 1 червня. Ці плакати були повішені. Це дуже для нас актуально. Для нашого менталітету ми повинні поважати права дитини. На мою думку, сучасним молодим батькам не вистачає трошки педагогізації потрібно. Потрібно дуже... Дитина – це маленька людина. Це не дитина, це просто маленька людина, і треба її поважати. І точно так же до неї ставитись, відноситись, як ми ставимося до інших дорослих. Як гадаєте, чи актуальне це питання? Тут навішені плакати? Ну, актуально. А чому? Ну як, дитина повинна бути захищена. А чи читали ви ці плакати? Щось, може, поки сидите, щось бачили? А читаємо. Проти домашнього насильства. У тролейбусі не тільки висять інформаційні плакати щодо захисту прав людини та дитини, а й висвітлені контакти, за якими охочі можуть звернутися за безкоштовною правовою допомогою фахівців. Також у салоні тролейбуса є скринька, в якій пасажири анонімно або із зазначенням своїх контактів можуть залишити інформацію про відомі їм факти вчинення насильства щодо дітей. Проте кондуктор пані Зіна розповідає, люди читають те, що написано на плакатах, але в скриньку нічого не кидають. Переконана, таку інформацію повинен знати кожен. Є, що багато таких дітей, що знущаються над ними, що вдома погано поводяться з дітьми. Ми розраховували на те, що вони будуть до нас телефонувати, зокрема, повідомляти нам інформацію щодо насильства в сім'ї, щодо дітей. Ми трішечки звузили питання щодо дітей. І, звісно, звертатися своїми проблемами, ми будемо їм також надавати правову допомогу. Тобто давати певні поради, куди звертатися у таких випадках. Це все на платній основі вже далі буде, так? Ні, ми працюємо тільки про бону, безкоштовно. Задум наполягає в тому, що тролейбус курсує по місту Тернополі і одночасно доносить інформацію про права людини, права дитини. Організатори запевняють, дотримуючись прав дитини та не порушуючи їх, ми забезпечуємо дітям щасливе дитинство. При цьому зберігаємо їх фізичне та психологічне здоров'я, адже наші нащадки – це майбутнє у правовій, сильній та самодостатній Україні.